країни в бою не вступали, приймають бюлетені, в друкарню прийшли, а їх на підлозі фальшиві знайшли, а Ахметова за Ленькою на бої подавай. Вибори з країни в бою не відступай, а Ахметова за Ленькою на бої подавай. Вибори з країни в бою не відступай, ми вибори чесні хотіли зробити, а город надіжний не дав це здійснить, а Ахметова за Ленькою на бої подавай. Вибори з країни в бою не відступай, а Ахметова за Ленькою на бої подавай. Вибори з країни в бою не відступай, почуй Маріуполь, кайдани зірви, і владу брехливу до суду притягни, а Ахметова за Ленькою на бої подавай. Вибори з країни в бою не відступай, а Ахметова за Ленькою на бої подавай. Вибори з країни в бою не відступай. Слава Україні! Ганьба! Ганьба ЦВК! Ганьба! Маріуполь переможе! Маріуполь – це Україна! І так кожний полчаса. Приймаємо замовлення. Потім буде жителі кольця Драмтеатра пожаловались на шум, сходивши там.